Мої вітання всім, хто тримає руку на пульсі економічного життя країни та світу. До вашої уваги свіжий випуск програми «Бізнес-файл» на телеканалі М-Студіо. Сьогодні підготували для вас інформацію про таке. Державний борг і ВВП. Співвідношення знизилось до майже 60%. Чорна ікра – найпопулярніший фальсифікат. 5G в Україні – тестовий режим. До 59% знизилося співвідношення державного боргу України до ВВП за підсумками першого кварталу 2019 року. Таку інформацію оприлюднив Нацбанк України у інфляційному звіті. Основне джерело погашення дефіциту – позики на внутрішньому ринку, як національній, так і в іноземній валюті. За 3 місяці поточного року уряд активно залучав боргові ресурси. Такий крок пов'язаний з недостатністю коштів від приватизації на фінансування дефіциту та зі щільним графіком погашення боргу, йдеться у звіті. До прикладу, отримано кошти від дорозміщення облігацій внутрішніх державних позик і позики під гарантії Світового банку. Проте, незважаючи на це, державний гарантований державою борг в цілому зменшився на 1% з початку року до понад 2 трильйонів гривень станом на кінець березня 2019 року. Це пов'язано з виплатами за гарантованими боргами, зокрема перед МВФ. Додатковим фактором стало незначне, проте зміцнення гривні, інформується в огляді. Нагадаємо, згідно з Маастрихтськими критеріями для країн-членів Євросоюзу, а також для кандидатів на вступ до ЄС, державний борг не повинен перевищувати 60% ВВП країни. Для довідки, співвідношення сукупного прямого та гарантованого боргу до ВВП за 2017 рік знизилося до майже 72% з 81%. У 2018 році скоротився по відношенню до валового внутрішнього продукту з 72% до майже 63%. У 2019 році Міністерство фінансів оцінює загальний обсяг платежів за державним боргом в понад 14 мільярдів доларів або 417 мільярдів гривень. Чорна ікра – один з найпопулярніших фальсифікатів в Україні. Майже половина, а точніше 45% з відібраних зразків на українському ринку – підробка. Причому 30% з тих фальсифікованих зразків взагалі не були ікрою. В інших 15% була ікра інших видів риб або суміш осетрової ікри з менш цінними видами. Ще 5 років тому в магазинах її взагалі не було, а на базарах можна було купити або браконьєрську ікру, або російський контрабандний товар. Делікатес завозили переважно з Астрахані у пластмасовій тарі, у усім знайомих клейончастих клітчастих торбах, у плацкартних вагонах потягів. Щоб ікра не псувалася, додавали консерванти. В Україні таку ікру фасували на базарах в антисанітарних умовах у тару, схожу на відомі торгові марки. 4 роки тому на ринок ввійшли 2 українські фірми з виробництва чорної ікри. А зараз лише офіційно в Україні працює понад 10 таких компаній. Проте й досі чорна ікра залишається продуктом, який найчастіше підробляють. І Україна не виняток. Вітчизняний ринок переповнений фальсифікатом, в основному з Китаю. Хоча значна її кількість потрапляє легально, у замороженому вигляді, проте більшість з сірим імпортом та контрабандою, яка різниця якістю. Небезпека пов'язана з тим, що для прискорення дозрівання риби китайські виробники застосовують гормони росту, а серед компонентів корму використовують генно-модифіковані рослини. Якщо до цього додати сумнівний стан китайських водойм, висновок щодо якості такого продукту стає очевидним. Виробляючи чорну ікру методом овуляції, це прижиттєвий спосіб доїння риби, продають її як ікру преміум-класу, тобто як отриману класичним методом забою осетрових риб. Різниця в тому, що раніше стандарти якості не розглядали овульовану ікру як харчову, її використовували для відтворення поголів'я. Для виробників це вигідно. Після риба залишається живою. Щоб самиця осетра віддала ікру, її потрібно щонайменше двічі наколоти гормонами. Варто додати, така ікра має високу клейкість, щоб у природних умовах надійно прилипнути до камінчиків на дні водойми. Крім того, в овульованої ікринки дуже тонка оболонка. Вона готова до проникнення сперматозоїда. Першу проблему прибирають методом знеклеєння ікри різними препаратами. Другу – методом термічної обробки. У результаті ми споживаємо хімічно оброблені варені риб'ячі яйця.
Виникає питання, чи має право на існування овульована ікра як харчовий продукт? Фахівці стверджують, так. Кожен виробник такої ікри розробляє власні технічні умови і відповідає за якість продукту. Однак, зобов'язаний позначити на етикетці, що продукт здобутий методом овуляції та пройшов термічну обробку. Крім того, овульована ікра не може потрапляти в категорію продукції вищої якості. Тож, як пересічному споживачеву вибрати якісну чорну ікру? Варто скористатися простим принципом, як при виборі меду. Потрібно знати пасічника. Крім того, бажано купувати недешевий продукт у перевірених торгових мережах та обирати надійні торгові марки. Покрити українські магістралі 5G мережею хоче Мінінфраструктури. Володимир Омельян, міністр інфраструктури, на брифінгу 18 квітня 2019 року повідомив про запуск пілотного проєкту «Інтернет речей на дорогах на базі технологій зв'язку 5-го покоління 5G». Розвиток цифрової інфраструктури є необхідним кроком з модернізації транспортної галузі України. Основна мета – зробити дороги розумними, тобто такими, які інтегрують всю транспортну інфраструктуру в одну інтелектуальну мережу, забезпечуючи безпеку і комфорт користувачів, заявив міністр. Проєкт реалізовуватимуть дві компанії – Nokia безкоштовно надає обладнання 5G і Vodafone Україна, яка надає телекомунікаційну інфраструктуру за підтримки Міністерства інфраструктури. Тестуватимуть на 21-му кілометрі автодороги Н-01 Київ-Знам'янка. Проєкт включає три стадії. Перша – на окремій ділянці дороги протягом 2 місяців учасники проєкту будуть тестувати технології інтернету речей і збирати статистичні дані за допомогою мережі LTE на комерційних частотах Vodafone Україна. А з другого півріччя 2019 року – за допомогою 5G. Друга – розширений пілот, в рамках якого зв'язком буде покрита окрема траса. Третя – повномасштабний проєкт, який передбачає покриття новітніми технологіями всіх автомобільних доріг України міжнародного значення. За планом, у 2020 році Національна комісія регулювання зв'язку та інформатизації виставить на торги ліцензії на частоти 5G. Проте експерти скептично сприйняли такі плани міністерства. Виділили й основні версії щодо справжніх рушійних сил проєкту. Це бажання чиновників запровадити в Україні передові технології, особистий піар міністра і фундамент для насильницького продажу мобільним оператором частот для 5G. Який насправді мотив, покаже час. У 2019 році ціна білокачанної капусти оновила свій історичний рекорд. Нагадаємо, до цього рекордними цінами для першої половини квітня вважалися показники за 2011 рік, коли вона досягла 10,5 гривень за кілограм. Цьогоріч у середині квітня на українських ринках кіло молодої капусти коштувало 32-34 гривні. Максимальна ціна сягала 45 гривень за кіло. До середини травня капуста вже подешевшала. Тенденція зберігається і надалі. Розуміння цін – це дуже, от, ви бачили навіть по капусті. У нас люди як? Ідуть свята, значить треба піднімати ціни. Хоча на Заході йдуть акції, якісь друг друга, у нас навпаки. Ідуть якісь свята, ціни піднімаються. Бачите, по капусті. Перед Пасхою 40 гривень, зараз, будь ласка, 15 і нижче. Ну, такий менталітет у нас. Тобто це без підстави? Без підстави. Це от такий менталітет руками наблюдається. Ми ведемо роботу з ними, але я часнику не можу розказати, що... Це все залежить від, я вважаю, від такого виховання вже, такого менталітету, що якби один другому приносити якісь свята, у нас навпаки, де свято, обов'язково ціна піднімається. Така ж ситуація із цибулею. Ще в березні 2019-го кілограм цибулі можна було купити за 18,5 гривень в середньому. І вже тоді серед борщового набору цей овоч побив рекорд подорожчання, за рік збільшивши свою ціну майже втричі. Нині ж кілограм рівчастої продається за 38-40 гривень.
Фахівці звинувачують постачальників. На фоні низького врожаю вони продавали цибулю за кордон, а потім почали купувати вже за високими цінами. На відміну від капусти, прогнози щодо цін невтішні. Експерти кажуть, ціни будуть рости до червня, поки не з'являться перші врожаї ранньої цибулі. Вона, наймовірніше, буде значно дешевшою за торішню. Крім того, у червні знизиться попит на неї і на зовнішніх ринках, тому що перший врожай з'явиться і в інших країнах Європи. Це було останнє повідомлення цього випуску, проте в наступному готуємо для вас інформацію про таке. Нафтопровід «Дружба», транзит відновлено. Кредитування населення – тенденція до зростання. Схеми з ФОПами – зловживання ситуацією. Проте, якщо ви хочете почути відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте фінансово обізнаними та незалежними. До зустрічі у наступних ефірах, як завжди за тиждень о цій порі.